Сьогоднішній наш ранковий сторож називається «Схвильована білка». Одного разу Толіку подарували двох хом'ячків – дівчинку та хлопчика. Толік дав дівчинці ім'я Білка, а хлопчику – Черниш. Хом'ячки жили дружно, завжди допомагали один одному. Невдовзі у пари з'явилися діти – цілих 10 малюків. Толік з задоволенням доглядав за ними. Коли малюки підросли, хлопчик виносив клітку на балкон і відчиняв її, щоб хом'ячки могли побігати. «Толіку, допоможи мені прибрати в квартирі», – почув хлопчик голос мами. Оскільки Толік завжди слухав маму, тому хутко пішов до неї і почав допомагати. Раптом хлопчик згадав, що забув зачинити двері на балконі. «О, ні!» – закричав переляканий Толік. «Хом'ячки, мабуть, забігли в кімнату». Поки батьки разом з Толіком шукали хом'яків по всій квартирі, Білка та Черниш схвильовано обнюхували малюків, які залишились. Здавалось, ніби вони постійно перераховували малюків. Толік поклав у клітку упійманого за диваном малюка і зітхнув з полегшенням, ніби всі на місці. Але Білка все одно занепокоєно метушилася по клітці. Толік ще раз перерахував хом'яків. Виявилося, що все ж таки одного не вистачало. Стурбований господар хом'ячків негайно почав шукати. Малюка знайшли в чобітку, де він безтурботно спав. Толік обережно взяв його і відніс до мами Білки. Тільки після цього вона заспокоїлась. Адже тепер всі її дітки були поряд. У Біблії ми читаємо, що Бог ніколи не забуває нас, подібно до того, як мама переживає за своїх дітей. Подякуйте Господу за його турботу про вас та ваші сім'ї. Адже знаєш ти, дитинчата хом'яків народжуються вже з зубами. Сьогоднішній наш пам'ятний вірш записаний в книзі Ісаї, 49 розділ, 15 вірш, і звучить він так. «Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина лона свого? Та якби навіть вона забула, то я не забуду тебе».